Плюс півроку. І з 1 квітня 2021 року українкам збільшили пенсійний вік. Відтак, пенсійний вік чоловіків і жінок зрівняється і становитиме 60 років. Я нагадаю, що ці зміни передбачені пенсійною реформою, яку Верховна Рада ухвалила ще у жовтні 2017 року. Проте у пенсійному фонді кажуть, що на сьогодні пенсійний вік для українок ще залежить від дати народження. Так, жінки, які народилися у період із 1 жовтня 60-го року по 31 березня 61-го року, можуть вийти на пенсію у віці 59 років і 6 місяців. А ті, що народилися вже після 1 квітня 61-го року, пенсію отримуватимуть лише у повні 60 років. Ми чекаємо у нашій студії фахівців із питань нарахування пенсій. Слідкуйте за ефірами та програмою «Актуальне інтерв'ю», там будуть подробиці. А поки що поцікавимось думкою дніпрян, який вік варто встановити як пенсійний. Та чи сподіваються люди на пенсію взагалі? Я думаю, що вже з 55 років. 50 років. Ну, мабуть, до 60 можна робити. Я вважаю, що 60 років чоловік вже має отримати пенсію. Після 60 вже нічого не хочеться. 55. 55. Где-то після 45 можна вже людей відпускати, як говориться, відпочити. Ну, тому що зараз це дуже високий пенсійний вік. Як мінімум в 55 років вже у людей починаються якісь проблеми зі здоров'ям і складно як би вже тримуватися на ногах, щось робити, фізичні нагрузки. Екологія вже не та, і люди дуже рано починають боліти. Ви сподіваєтесь на пенсію? Я не уверена, що це можливо, мабуть. В наш час ні. Ні, я працюю сама на себе, тому ні. Та ні, взагалі все одно, планую бути бізнес-вумен. Тому що наше государство непонятно, взагалі, кожен раз якісь нові моменти придумує. Я б не змогу там доработати до определеного віку, щоб просто уйти і отримати цю пенсію. Ну, я ще да. Надіюсь дожити. Надіюсь від государства вернее отримати. Ну, не знаю, конечно, если ты официально трудоустроен, ты же должен как-то потом пожить хорошо в дальнейшем. Если взять молодежь, то доживут они до пенсии или не доживут, я не знаю. Я всем рекомендую молодежи, то что не рассчитывайте на пенсию в Украине.